Сьогодні день з Олегом Білецьким. Прямий ефір на каналі Україна 24. Навіть у вихідні ми, наша команда, працюємо для того, аби ви були поінформовані і розуміли, що діється в Україні, на континенті і у світі. Я дійсно називаюся Олег Білецький. Ну і ми починаємо з інформації з сусідньої Білорусі. Марію Колеснікову, одну з опозиційних лідерок Білорусі, перевели до в'язниці міста Жодіна. Про це її повідомили адвокати. Ну і нагадаю, Колеснікову викрали невідомі на початку тижня. Згодом у вівторок стало відомо, що вона разом із іншими опозиціонерами Антоном Раднянковим та Іваном Кравцовим намагалися виїхати з Білорусі до України. Їх помітили на білорусько-українському кордоні в районі населеного пункту Олександрівка. Там Колєсніковій вона, власне, взяла і порвала свій паспорт. Ну і відтак соратницю Світлани Тихановської не пропустили через кордон. А от Раднянкову та Кравцову таки змогли потрапити на територію України і навіть у студію нашого телеканалу. Пізніше стало відомо про її затримання в самій Білорусі. Опозиціонерку тримали спочатку в одній із військових частин, ну, а потім перевели у мінське СІЗО. Її підозрюють у спробі захоплення державної влади та закликах до примусової зміни конституційного ладу Білорусі. Марія Колєснікова звернулася до слідчого комітету Білорусі із заявою про те, що її викрали силовики, погрожували вбивством і намагалися силою депортувати з країни. Максим Джигун, політолог, просто зараз долучається до нашого ефіру. Доброго дня, вітаю вас. Доброго дня. Ось ця інформація, буквально яка останньої години з'явилася, про те, що тепер Марія Колєснікова перебуває у в'язниці, навіть не у слідчому ізоляторі. Про що це може свідчити, як в подальшому може, давайте так, не лише її доля, але й в цілому доля протестів у Білорусі розгортатися після цієї інформації? Ну, однозначно, що це такий тривожний черговий сигнал із Білорусі, який свідчить лише про те, що режим Лукашенка є доволі сильним, і він не планує послаблювати тиск і на громадянське суспільство білоруське, і на опозиціонерів, які є, і що, очевидно, ця діяльність продовжуватиметься. Інший такий важливий фактор – це те, що станом на сьогодні в Білорусі не змогла викристалізуватися та опозиція, та еліта, яка змогла б взяти першість у цьому процесі боротьби і, ну, фактично генерувати якісь ідеї і нові смисли. І проблема тут не в тому, що цих людей немає, а в тому, що їм навіть не дають можливість, так би мовити, розправити крила і почати говорити хоча б якісь ідеї і брати відповідальність за події. І ось приклад з тією ж Колесніковою яскравим якраз відображенням тієї позиції, що влада Білорусі, особисто Лукашенко, розуміє, що як тільки в Білорусі з'явиться конкретний лідер, людина, яка матиме можливість вести за собою маси, ось тоді з'являться глобальні проблеми. Тому це така, знаєте, політична небезпека для Лукашенка. Ми сьогодні про це будемо говорити, задзвонимо до Мінська, подивимось їхніми очима, так мовити, зсередини на все, що відбувається. Однак зараз давайте встигнемо обговорити і навколоукраїнське питання. Йдеться мені про розмову щодо України, зустріч радників Нормандської четвірки. Вона відбулася у Берліні напередодні ввечері. Продовження режиму припинення вогню на Донбасі, розмінування територій та обмін полоненими. Це і були головні питання, які обговорювали політичні радники лідерів держав. Вони підтримали прагнення України зберегти перемир'я і не дати його зірвати. Крім того, дипломати говорили про звільнення полонених та про можливість забезпечення повного доступу Міжнародного комітету Червоного Хреста до утримуваних осіб. Почуємо це. Я вважаю, що це найважливіше, що сьогодні відбулося, і це дає надію, що режим тиші, який був ініційований президентом України і тривав протягом останніх 6 тижнів, буде продовжений. Ми дуже на це сподіваємося і будемо робити все, що залежить від України, щоб це було так. Ми робимо все, щоб зберегти життя та здоров'я наших бійців, наших людей. Так, не було досягнуто конкретних домовленостей щодо строків, але все свідчить, що процес рухається вперед. Я впевнений, що цей саміт відбудеться, хоча, на жаль, не можу назвати сьогодні конкретну дату. Сподіваюся, що він відбудеться до кінця цього року. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України.
А от голова української делегації у Берліні, віце-прем'єр Олексій Резніков, назвав переговори політичних радників Нормандської четвірки складними, але робочими. На його переконання, переговори між радниками не завершені, і найближчим часом має відбутися нова зустріч, за результатами якої може бути спільна заява. При цьому віце-прем'єр вважає, що говорити про досягнення домовленостей, які можна було би підписати, поки що зарано. Тим часом в українському МЗС озвучують ключову умову проведення зустрічі лідерів нормандського формату. Так, українська сторона сподівається, що Росія проявить політичну волю. Про це сказав міністр закордонних справ Дмитро Кулеба під час робочої поїздки до Іспанії. Він наголосив, що Україна прагне цієї зустрічі, а відтак слово за Росією. Почуємо це. Проходилися по пунктам. Що стосується саме наших лідерів, президентів України, Франції, Росії та канцлера Німеччини, то ми, Україна, прагне такої зустрічі, ми хочемо її провести. І дуже сподіваємося, що Російська Федерація так само проявить політичну волю до її проведення і зробить кроки, необхідні для того, щоб наші лідери напрацювали конкретні результати цієї зустрічі. Але ми маємо чітко розуміти всі, що сьогодні ключ до миру в Україні знаходиться у Москві. Я нагадаю, що політолог Максим Джигун і надалі з нами на зв'язку, на відеозв'язку. Отже, пане Джигун, те, що ми почули з Берліна останніми фактично годинами, чи говорить воно, чи свідчить воно про те, що найближчим часом зустріч може відбутися у нормандському форматі? І тут питання не самої зустрічі, а результативності, що вона буде так само і впливовою, результативною для України. Так, ну справді за останні кілька тижнів подій відбулося дуже багато. Я впевнений, що вони всі між собою пов'язані. Перше, це в принципі те, що в нас тривав протягом доволі тривалого періоду часу режим тиші, і ось він був порушений буквально кілька днів тому. Це певний перший сигнал. Інше, це домовленість про спільне патрулювання наших позицій під Шумами разом із представниками ОРДЛО, які потім були скасовані. Ну і, власне, третє – це зустріч зараз представників лідерів держав в Нормандії. Це все такі події одного, фактично, однієї тематики, однієї проблеми. Вони вказують на те, що в нас дійсно відбуваються тектонічні певні зміни в процесі врегулювання ситуації на Донбасі. Поки доволі складно сказати, як вони завершаться, оскільки все надзвичайно хитке і непередбачуване. Однак зрозумілим залишається те, що Росія від свого сценарію не відходить. Ідеєю головною, яку вони хочуть впровадити, це проведення виборів на Донбасі, це виконання мінських домовленостей саме в тому порядку, який він був прописаний в документі. І з моєї точки зору, президент Зеленський готовий йти на певні компроміси. Єдина проблема наразі до того, аби йти на поводу в Росії, є глобальна неузгодженість із позиціями суспільства українського, яке дуже, скажімо, обережно і дуже чуттєво реагує на всі заяви, і в тому числі про спільне патрулювання. Ну, я думаю, це ключове питання. Думаю, тут навіть не буде суперечки про те, що ось ця межа компромісу і ще деякі політичні сили, не будемо цього приховувати, називають червоними лініями, можна по-різному це характеризувати, але в цілому це і є ось та, знаєте, точка неповернення, до якої ми чи то наближаємось, чи ні, це питання відкрите. Буду вдячний за включення. Максим Джигун, політолог, щойно з нами на відеозв'язку. Ну і давайте про статистику коронавірусну так само згадаємо. Отже, другий день поспіль понад 3000 нових випадків коронавірусу за добу. При цьому маємо тривожний антирекорд. 72 пацієнтів у п'ятницю, на жаль, померли. Водночас понад 1300 українців одужали. Напередодні також зробили понад 53 тисячі тестувань. Тож відомі регіони із найбільшим добовим приростом інфікованих. Це Київ, а також Одещина, Хмельниччина, Харківщина та Тернопільська область. Загалом від початку епідемії вірус уразив 151 859 українців. Другий день поспіль в нас більше 3000 захворівших за добу. В нас зростає госпіталізація людей, тобто люди, які потребують лікування від COVID-19 саме в стаціонарних умовах. В нас сьогодні, я б сказав, така страшна цифра щодо
кількості людей, які пішли життя через COVID-19, 72 людини. Отже, я прошу вас, шановні українці, подумайте про своє здоров'я, про життя своїх близьких, яких ви можете просто заразити коронавірусом. І це може бути таке мати фатальні наслідки. Дотримуйтесь всіх правил, які розроблені Міністерством охорони здоров'я. Ну і трохи приємностей теж не завадить. Нині Київ святкує день народження однієї з найстаріших вулиць міста – Андріївського узвозу. Цьогоріч свято проходить у форматі фестивалю вуличних мистецтв. Усі галереї та художники, театри та актори, музиканти, митці, ресторатори – всі вони вийшли на вулицю, аби поділитися з киянами та гостями міста своїми історіями і долучитися до розваг. На Андріївському узвозі зараз працює наша кореспондентка Дарина Філоненко. Вона бачить, як святкують і чи святкують. Там зараз. Дарино, привіт. А так, Олеже, я тебе вітаю. Дійсно, ми розпочинаємо сьогодні наш маршрут Андріївським узвозом. Для мене, чесно кажучи, було відкриттям, що в нього є день народження, і що день народження святкується саме у вересні. Анонсується початок о 14-й годині. Кажуть, буде безмежно весело і головне, що безкоштовно. Дійсно, як ти вже сказав, усі митці, усі галереї, усі театрали, усі музеї будуть виходити сюди на вулицю і презентувати людям цікавинки. Це може бути безкоштовна екскурсія музеєм Булгакова. Ми знаємо, що саме ним славиться Андріївський узвіз. Це будуть розігрування сценок з п'єси Миколи Старицького «За двома зайцями». Це буде фільмопоказ, це будуть квести, буде організована дитяча кімната, а також має проходити тут оркестр, а також барабанщики. Поки що Андріївський узвіз функціонує у тому форматі, у якому він і є. Ми знаємо, що він славиться в першу чергу своїми сувенірами. Ось бачите, можна купити такий шал, шикарні вишиванки. До речі, я б сказала, що я теж сьогодні у вишиванці спеціально для цього включення. Ось можемо побачити тут розписані вручну тарілки, ось шкатулки. Людей, як ви бачите, насправді дуже і дуже багато. Кажуть організатори, що ці всі святкування будуть продовжуватися сьогодні до 18-19 години. Тобто, якщо ви не працюєте, на відміну від мене, хоча я свою роботу обожнюю, приходьте сюди, кажуть, буде дуже весело. Тепер, Олеже, слово тобі. Дарино, дякую. Ну і при нагоді так само вітаю тебе з Днем Андріївського узвозу. Я нагадаю, щойно Дарина Філоненко, наша отак от урочисто вбрана у вишиванці, наживо розповіла нам про святкування. До речі, якщо говорити про Андріївський узвіз, можу і я пригадати один певний такий факт, певну цікавинку. Якщо перекладати назву української київської вулиці російською мовою, ми знаємо, що це звучить як Андріївський або Андрієвський спуск. Так от цікавий факт. Насправді це не спуск, а підйом, адже нумерація будинків там іде знизу до гори, а не навпаки. Ну, очевидно, росіяни під час перекладу щось там наплутали. Далі, знову до коронавірусної статистики. В Україні більше червоних зон карантину. Напередодні МОЗ переглянув епідемічну географію. У найбільшій небезпеці Тернопіль, Івано-Франківськ та Чернівці, ну і до них приєдналися ЧОП і місто Канів. Там заборонять роботу громадського транспорту, навчальних закладів, торгових центрів і ресторанів. У притул до червоної зони наблизилися так само Вінниця та Київ. Відтепер столиця у помаранчевій зоні, ну і від понеділка зачинять спортзали і хостели, обмежать масові заходи, а епідемічну мапу оновлять вже за 2 тижні. Ну і у столиці черговий антирекорд. 428 виявлених інфікувань за день. Так, кілька діб поспіль число нових випадків коронавірусу перевищує 400 по столиці. При цьому наявна і тривожна динаміка смертності. Напередодні хвороба забрала 7 життів. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. Він наголосив, що наразі майже 200 киян із діагнозом COVID-19 ушпиталені у тяжкому стані. Столичний очільник також нагадав, що Київ потрапив до помаранчевої зони епідемічної небезпеки. Що це означає на практиці, почуємо далі. Проведення масових культурних, спортивних, соціальних, релігійних і інших заходів дозволене за участю не більше, ніж 220 осіб. Одна особа на 10 квадратних метрів площі будівлі. Заборонена діяльність закладів, що надають послуги розміщення, крім готелів, відвідування групових занять в професійних
та вищих навчальних закладах освіти дозволена групами не більше 20 осіб. Проведення медзакладами планових госпіталізацій теж тимчасово обмежено. Ну і знов до приємних подій, я би навіть сказав, урочистостей. У столиці відбувається фестиваль ретро-автомобілів. З'їхалися сотні старовинних машин, усім уже понад 80 років. Ну а деякі експонати бачили ще позаминуле століття. Тож тепер їх бачить і наш Василь Богайчик. Він сьогодні в день катався цими автомобілями. Ми зранку із заздрістю за цим Василем спостерігали. Отже, він зараз, як бачите, на місці проведення фестивалю. Ну і розкаже і про враження свої, і про те, що зараз там діється. Привіт знову. Вітаю, Олеже. Справді, ми на 11-му фестивалі Old Car Land і сюди приїхали на ось цьому зімі 1949 року. Машині вже за 70 років, і наш водій розказував, що вона дуже впевнено тримається на дорозі. Практично всі деталі оригінальні, і таких автівок дуже багато тут. І не тільки машина, є також мотоцикли. І під час поїздки ми спитали нашого водія дещо цікаве, і він нам розповів. Давайте послухаємо, що саме. Автомобиль «Зим Файтон» 1949 года выпуска. Выпускался на Горьковском автомобильном заводе. Было выпущено их всего два экспериментальных образца, но, к сожалению, они не прошли ходовые испытания, поэтому в массовое производство их не запустили. Впервые в советском автопроме использовался уже несущий кузов. В принципі, це виставка два в одному, тому що також є військові літаки та вертольоти, до яких буквально можна доторкнутися. Але найголовнішою родзинкою є мототранспорт. І нам один із власників розказав історію свого залізного двоколісної техніки. Велосипед випуска 64-го року, город Мінськ. Достався мені від батька. Тепер від мене син. В оригіналі він. Моторчик, це, звісно, навісне оборудовання, теж покупався він у 67-му році, коли мені було 13 років. По сьогоднішній день воно все працює. Син їздить на роботу. Все в оригіналі, крім крилля. Крилля, звісно, не дожили до цього часу. Виставка триватиме сьогодні та завтра. Будуть проводити демонстраційні поїздки. На деяких експонатах можна буде покататися. Тому, колеги та глядачі, не зволікайте. Обов'язково сюди приходіть. Ви знайдете для себе свого улюбленого залізного експоната. І можете і пофотографуватися, і назнімати дуже багато відео. Колеги, вам слово. Василю, дякуємо тобі за інформацію і за те, що заохотив у вихідний день з дотриманням всіх соціальних необхідних вимог від МОЗу таки взяти участь як глядач або глядачка у цьому фестивалі ретроавтомобілів. Нагадаю, наш Василь Богайчик щойно наживо звідти. Ну і про новітню техніку поговоримо. Водії електросамокатів, сігвеїв, гіробордів невдовзі стануть повноцінними учасниками дорожнього руху. Таке, принаймні, можливе. Законопроект підтримав парламент у першому читанні. Які права отримають і які обов'язки на них покладуть, на цих людей, які кермуватимуть такими електротранспортом, такими засобами, про це все розкаже Ірина Ухіна. Валерій щодня добирається на роботу електросамокатом. Долає до 10 кілометрів велодоріжками, а там, де їх немає, тротуаром. Та вже невдовзі це йому заборонять. Я не знаю, як можна їздити по проїжджій частині. Вона абсолютно не обустроєна для такого транспорту. Водитель не соблюдає скоростний режим. Порой взагалі не замічають такий транспорт. Тобто їздити опасно. Якщо велодоріжки немає, водії зможуть їхати краєм проїзної частини дороги, вулиці чи узбіччям, йдеться в законопроєкті. Це захистить пішоходів від наїзду на тротуарі, але наражає на небезпеку самих власників електротранспорту. Пересуватися по проїжджій частині теж дуже небезпечно, тому що водії вас не вважають учасниками руху, водії проїжджають повз вас буквально там в 5 сантиметрах, ви можете просто впасти на якійсь там кочці і потрапити головою під колесо автомобіля і
загинути. У темну пору доби електрокермувальників зобов'яжуть використовувати світловідбивні елементи та мати ввімкненого ліхтаря. А ось про особисті засоби захисту у проєкті закону нічого не сказано. Законопроект повністю це опустив. Немає обов'язку користуватися шоломами, налокітниками. Ось цього немає. Ось це, мені здається, недопрацювання, але, можливо, воно буде вирішене змінами в правила дорожнього руху. Та є й плюси, кажуть експерти. Таких водіїв занесуть до окремої категорії учасників дорожнього руху. Вони матимуть права та обов'язки, а за порушення ПДР нестимуть адміністративну відповідальність. Штраф – 85 гривень. Збільшується кількість дорожньо-транспортних пригод. Завдається якась шкода за допомогою такого транспортного засобу. І от проблема, як оформляти такі дорожньо-транспортні пригоди, як кваліфікувати ось цих учасників руху. А ще водіям електротранспорту заборонять перевозити пасажирів, окрім випадків, передбачених виробником, і користуватися під час руху телефоном та керувати транспортом у стані алкогольного і наркотичного сп'яніння. Ірина Ухін, Олександр Хлинін, Юрій Кирча. Новини сьогодні. Україна 24. Ну, це вже питання на таке образне завтра. Чи стануть електроприлади усі, електротранспорт частиною автомобільної інфраструктури і транспортної інфраструктури України? А те, що маємо станом на цю мить, це новини коротко. Почуєте голос Дмитра Степового і потім ми повернемося у прямий ефір. Коли відбудеться інавгурація Лукашенка, в Центральній виборчій комісії Білорусі, цитую, гадки не мають. Саме так відповіла головиня Лідія Єрмошина. За її словами, ЦВК лише проводить інавгурацію, а організовує все адміністрація президента. І про точну дату їх досі не повідомили. Однак Єрмошина зазначила, що законодавча церемонія має пройти до 9 жовтня. Євросоюз засуджує ескалацію насильства в Білорусі та переслідування членів опозиційної ради. Рада ЄС закликає Мінськ не нехтувати верховенство права, звільнити незаконно ув'язнених і розпочати діалог із народом. Скоростний режим. Порой взагалі не замічають такий транспорт, тобто їздити опасно. Якщо велодоріжки немає, водії зможуть їхати краєм проїзної частини дороги, вулиці чи узбіччям, йдеться в законопроєкті. Це захистить пішоходів від наїзду на тротуарі, але наражає на небезпеку самих власників електротранспорту. Пересуватися по проїжджій частині теж дуже небезпечно, тому що водії вас не вважають учасниками руху, водії проїжджають повз вас буквально там в 5 сантиметрах, ви можете просто впасти на якійсь там кочці і потрапити головою під колесо автомобіля і загинути. У темну пору доби електрокермувальників зобов'яжуть використовувати світловідбивні елементи та мати ввімкненого ліхтаря. А ось про особисті засоби захисту у проєкті закону нічого не сказано. Законопроект повністю це опустив. Немає обов'язку користуватися шоломами, налокітниками. Ось цього немає. Ось це, мені здається, недопрацювання, але, можливо, воно буде вирішене змінами в правила дорожнього руху. Та є й плюси, кажуть експерти. Таких водіїв занесуть до окремої категорії учасників дорожнього руху. Вони матимуть права та обов'язки, а за порушення ПДР нестимуть адміністративну відповідальність. Штраф – 85 гривень. Збільшується кількість дорожньо-транспортних пригод. Завдається якась шкода за допомогою такого транспортного засобу. І от проблема, як оформляти такі дорожньо-транспортні пригоди, як кваліфікувати ось цих учасників руху. А ще водіям електротранспорту заборонять перевозити пасажирів, окрім випадків, передбачених виробником, і користуватися під час руху телефоном та керувати транспортом у стані алкогольного і наркотичного сп'яніння. Ірина Ухін, Олександр Хлинін, Юрій Кирча. Новини сьогодні. Україна 24. Ну, це вже питання на таке образне завтра. Чи стануть електроприлади усі, електротранспорт частиною автомобільної інфраструктури і транспортної інфраструктури України? А те, що маємо станом на цю мить, це новини коротко. Почуєте голос Дмитра Степового і потім ми повернемося у прямий ефір. Коли відбудеться інавгурація Лукашенка, в Центральній виборчій комісії Білорусі, цитую, гадки не мають. Саме так відповіла головиня Лідія Єрмошина. За її словами, ЦВК лише проводить інавгурацію, а організовує все адміністрація президента. І про точну дату їх досі не повідомили. Однак Єрмошина зазначила, що законодавча церемонія має пройти до 9 жовтня.
Євросоюз засуджує ескалацію насильства в Білорусі та переслідування членів опозиційної ради. Рада ЄС закликає Мінськ не нехтувати верховенство права, звільнити незаконно ув'язнених і розпочати діалог із народом. У білоруській столиці відбулися нові акції протесту і нові арешти. Людей хапали на площі Незалежності біля Червоного костелу. Чоловіки у зеленій формі, без розпізнавальних знаків, тягли до машин і жінок, і людей похилого віку. Затримали 32 людини. Будь із нами вдень, і ти точно знатимеш, що зараз відбувається навколо. Сьогодні день з Олегом Білецьким. 14-та минула у Києві, в Україні. Це прямий ефір, до якого ми повертаємося навіть у вихідні дні, навіть на свята. А, до речі, святкують одразу два українських міста. Ми працюємо тут, ми інформуємо вас, наша шановна аудиторія. І от зараз я мушу пояснити, про які міста йдеться. Вінниця та Дніпро. Саме там нині день міста. Розкажу детальніше про друге. Отже, найдовша піца в Україні, змагання богатирів, карколомні трюки у повітрі та лазерна інсталяція на заводській трубі. Все це до дня народження міста Дніпро. Йому нині виповнюється 244 роки. І хоча офіційно, тільки завтра все це буде, масові гуляння стартують уже нині. Як дніпряни планують святкувати свій день міста, знає наш Всеволод Прокоф'єв. Він сьогодні від ранку за цим стежить, розповідає нам. Всеволоде, привіт. Ще 15 секунд. Отже, вітаю тебе. Ось зараз ми знаходимося в епіцентрі святкування. Це Дніпровська набережна. І ось тут просто за моєю спиною відбувається чемпіонат України парний серед найсильніших людей країни, так званий стронгмен. Зараз, на жаль, бачите, що на доріжках порожньо. Хлопці щойно завершили третю вправу, такий екватор перетнули змагань і пішли відпочивати. Ну, а просто зараз я попрошу оператора трошки передвинути камеру. Ось це саме зараз відбувається конкурс для глядачів. Ось таку колоду підіймають вагою у кількадесят кілограмів. Усі охочі можуть тут позмагатися за призи і протягом хвилини підійняти якомога більшу кількість разів. А перед цим учасники змагань таку саму, ось тільки вагою у 240 кілограмів, підіймали над головою. Ну і мушу сказати, що хоча вони такі міцні, здоровані, кожен з них важить більше сотні кілограмів, та подужати змогли лише кілька разів. Найкращий результат – це 6 разів. І ось так отут відбуваються змагання. Скоро тягтимуть ось цими доріжками 600-кілограмову платформу. Що ж стосується святкування, то дійсно дніпряни святкують сьогодні від самого ранку. Традиційно вже починається святкування Дня міста покладанням квітів до пам'ятника Олександру Полю. Це почесний громадянин міста, це батько української металургії, як його тут у Дніпрі називають, оскільки саме завдяки йому тут у місті почали зростати металургійні заводи. І ось заяву зробив мер Дніпра Борис Філатов про те, що вдалося відшукати поховання Олександра Поля, яке довгий час вважалося втраченим. Пропоную послухати пряму мову. Ми отримали окончательні експертизи, які підтверджують, що серед 15 захоронень почетних громадян нашого міста саме ця могила, саме цей прах принадлежать Олександру Ніколаєвичу. Вот этот камень. Это единственное, что осталось от его креста. Все остальное было разрушено бомбами нацистов и бульдозерами большевиков. Я предупредил. Давайте поаплодуем Александру. Ну і довгий час ламали голову чиновники, як водночас і гучно відсвяткувати День міста і дотриматися, бодай, якось карантинних вимог. І вирішили, що святкуватимуть сьогодні у кожному районі окремо. На кожній популярній локації для відпочинку містян облаштували ярмарки, облаштували фудкорти, облаштували різноманітні майстер-класи. І тож усі дніпряни святкують від самого ранку фактично у себе вдома, радіють своєю радістю з приводу дня народження міста. Поділилися із нами, навіть заспівали нам у кадрі. Пропоную послухати. Вербова дощечка, дощечка, біля мого мостечка, мостечка. У день народження Дніпру бажаємо щастя, натхнення, успіхів та гарного настрою сьогодні. Це рідне місто, так. Воно найкраще. Ми його просто любимо. Це наше місто. Ми його просто любимо, тому що ми любимо тут жити. Нам все тут подобається.
найцікавіше організатори свята приберегли на вечір. Ось тут у небі над фестивальним причалом близько 6 вечора розпочнеться грандіозне авіашоу. Пілоти аси будуть виконувати у небі карколомні трюки. Ну, а трохи пізніше, вже коли стемнішає, у небі над Дніпром засяє лазерна інсталяція. Для цього на величезній 130-метровій трубі заводській облаштували 700 ліхтарів, а також на її верхівці встановили, як кажуть організатори, найбільший лазер в Україні. Тож, як виглядатиме таке світлове шоу до Дня міста Дніпро, будемо дивитись пізніше ввечері. Ну, а я поки що завершую свою розповідь. Олеже, тобі слово. Все, Володи, дякую. Ну і при нагоді переказую вітання дніпрянам, мешканцям твого міста, та й тебе так само вітаємо, як людину, яка звідти походить. Я нагадаю, Всеволод Прокоф'єв щойно про день народження рідного Дніпра, який, нагадаю, святкують офіційно або відзначають уже завтра, однак урочистості вони тривають 2 дні. Ну і від святкового переходимо до більш серйозного. Ситуація в сусідній Білорусі, вона розгортається. Опозиціонерку Марію Колєснікову, я нагадаю, що це одна з лідерок опозиції, перевели до в'язниці міста Жодзіна. Про це повідомили її адвокати. Нагадаю, Колєснікову викрили невідомі на початку тижня. Згодом у вівторок стало відомо, що вона разом з іншими опозиціонерами Антоном Радянковим та Іваном Крауцовим намагалися виїхати з Білорусі до України. Тут питання, до речі, адже йшлося про примусове фактично видворення. Їх нібито, як кажуть білоруські прикордонники, помітили на кордоні в районі населеного пункту Олександрівка. Там Колєснікова порвала свій паспорт і відтак соратницю Світлани Тихановської не пропустили через кордон. Радянков та Крауцов таки змогли потрапити на територію України. Ну і пізніше стало відомо про затримання Колєснікової в самій Білорусі. Її тримали спочатку в одній із військових частин, потім перевели до Мінського СІЗО. Ну і підозрюють її, я нагадаю, у спробі захоплення державної влади та закликах до примусової зміни конституційного ладу Білорусі. Марія Колєснікова звернулася до слідчого комітету Білорусі з заявою про те, що її викрали силовики, погрожували вбивством і намагалися силою депортувати з країни. Ну а поки що чинний президент Олександр Лукашенко збирається до Москви 14 вересня. Принаймні таку дату перемови з російським керманичем назвав речник Путіна Дмитрій Пєсков. При цьому додав, підписання документів та заяв для преси за підсумками не планується. Тим часом Лукашенко розпорядився уживати більш жорстких заходів щодо організаторів протестів у Білорусі. Він заявив, що Конституційний суд та Генеральний прокурор уже дали оцінку Координаційній раді Білорусі. Ну і тепер черга за організаторами. Если вы думаете, что я эту власть посиневшими руками держу ради себя, вы меня очень разочаруете. Россиянам, которые не очень в теме в нашем государстве, я уже сказал, рано или поздно эту власть возьмут другие, но возьмут по закону, не под давлением улицы. Вы образованные люди, и вы думаете, я не призываю вас спасти государство в нарушение закона. По всій Білорусі на суботу та неділю заплановані масштабні акції. Сьогодні в Мінську відбудеться масовий жіночий марш. Вимагатимуть звільнення політв'язнів, зупинку насилля та проведення нових чесних виборів. Президента, лідерка опозиції Світлана Тихановська звернулася до учасників маршу. Давайте почуємо її слова. Каждый день у нашего народа рождаются настоящие герои. Например, Мария Колесникова, которая рвет паспорт и дает отпор прямо на границе. Она буквально сломала систему и доказала, что наша борьба настоящая. Или наши диджеи перемен, которые стали символом непокорности чужой воли. Не забудем и ребят из освод, которые просто делают свою работу и помогают людям, несмотря на все последствия. А шахтер Юрий Корзун, который приковывает себя наручниками к шахте, показывая нам, что рабочие – это не личные рабы Лукашенко. Отдельно стоит выделить спасателя из МЧС, который отказывается снимать национальный флаг. Ему угрожают и увольняют, но этот герой выбрал голос совести. И таких героев огромное множество.
Это члены координационного совета, студенты и врачи, наши восхитительные женщины, журналисты и жители районов, политические заключенные и те, кто каждый день выходит на улицу. За последний месяц мы стали поистине героическим народом. Я знаю, что в воскресенье планируется марш героев в 14 часов в Минске и регионах. И я всех поддерживаю, кто планирует туда прийти. Мы продолжаем борьбу за свободу и вместе. Живи, Беларусь! Отже, це була Світлана Тихановська. Ну а тепер до нашого ефіру долучаємо Андрія Стрижака, члена Координаційної ради Білорусі. День добрий, вітаю вас. Добрий день. Пане Стрижак, ну от ми отримали інформацію про те, що нібито Марія Колєснікова наразі перебуває у в'язниці міста Жодзіна, а після того надійшло, буду посилатися тут на портал Тутбай, надійшла заява від Координаційної ради. Вона продовжить свою роботу без власного президіуму. Це така коротка заява. Ви як член Координаційної ради, якщо можна, розлогіше про цю заяву розкажіть і взагалі про саму структуру Координаційної ради, який там був президіум, як можна ухвалювати рішення без президіума, тому що я підозрюю, ну, далеко не всі наші глядачі розуміють саму структуру Координаційної ради, як вона організована. Будь ласка. Першопочаткова координаційна рада була створена з певної кількості людей, які вступили у її основний склад. З гэтага складу був обраний президіум у складі 7 чоловік, з яких сьогодні на волі і в Білорусі залишається тільки Набіліятка Світлана Алексєєвич. І то гэта дякуючи тому, що амаль кожен день, кожну годину, коли є кватери або в її кватери, чергують посли Європейського зв'язу. Гэта абсолютно екстраординарна ситуація, в якій ми зараз оказалися, як координаційний совет, як координаційна рада. На гэта був дадзений адказ, прийняте рішення про те, що кожен і хто хоче з білорусів може вступати у поширений склад координаційної ради, який зараз уже налічує каля 10 тисяч чоловік. Зрозуміло, що гэта вже більш такий народний рух, а не некий орган, який може вести перемови. Ось гэта поширений склад. Але той основний склад, який зараз застається, він переформатується у залежності від того, які у нас є виклики. І обраний президент Світлана Тихановська вчора якраз таки заявляла про те, що буде відбуватися таке переформатування, і воно зараз менавіта йде. І покуль я вам не можу відказати на питання, яким чином будуть прийматися рішення, як це буде виглядати, бо зрозуміло, що частка сябров президіума, вони все-таки на волі, але знаходяться за межою. Тому гэтыя адказы покуль у нас ще їх нема. В такому разі ухвалення рішень цікавить процедура, адже якщо немає певного кворуму, певної кількості людей, які би поставили свої підписи, то постає питання інше щодо відповідальності. Тобто без президіуму, приміром, ухвалюється будь-яке рішення, зараз ми не обговорюємо яке, але той, хто відповідальний за нього, от ось цей момент, як із ним бути? На даний момент іде процес відбудовки цієї праці по новому формату, тому що, ну, фактично президіум був розгромлений, і зараз люди, які в його уваходять, знаходяться в різних місцях. Потрібний час на те, каб вони зібралися знову разом і прийняли неке рішення, каб воно могло бути вже відповідальним, як ви кажете, і відказувати на питання, яким чином це буде працювати. У будь-якому випадку всі здорові сили Білорусі зараз гуртуються вокруг персони Світлани Тихановської, яка уже Литовська Республіка признана законно обраним президентом там Республіки Білорусь. Литовці і поляки зараз такі основні провайдери цієї повестки у Європі. Ми відаємо, що 24 вересня відбудеться позачерговий саміт Європейського Союзу, на яким так само будуть, можливо, огучені ще важливі для Білорусі речі, і позиція Євразв'язу буде більш окреслена відносно того, хто такі були президент Олександр Лукашенко, який його статус на сьогоднішній день. Пане Стрижак, ну і ще один важливий момент треба розтлумачити. Я пам'ятаю ось ці три вимоги, які висували кілька тижнів тому представники Координаційної ради. Перша з яких – це припинити агресію проти власного народу. Друге – це відпустити політичних в'язнів. Ну і третє – організувати вільне волевиявлення. Тобто агітація, нормальні вибори і потім за підсумками цих виборів Білорусь обирає президента. З огляду на те, що Литва вже визнала Світлану Тихановську обраною президенткою Білорусі. Чи змінюються зараз ось ці три вимоги Координаційної ради?
Калі пригадать одне головне потребование, один головний пункт програми Світлани Тихановської, то вона гучала як проведення свободних, демократичних і справедливих виборів. Тому у будь-якому випадку, те, що зараз відбувається, це етап транзиту влади. І навіть коли відбудеться признання Світлани Тихановської як обраної президентки, то тоді вже буде процес, який буде вести до виконання її передвиборних обіцянь. Тобто треба буде організувати свободні вибори, на яких якраз таки зможуть удільничати усі політв'язні, які зараз знаходяться за кратами. А я нагадую, що це як мінімум два кандидата, які мали великі шанси на перемогу. Це Сергій Тихановський, це Віктор Бабарика. Безумовно, я думаю, долучаться ще й інші структури і люди, які захочуть поудільничати. Тому свободу політв'язням, нові свободні демократичні вибори і спинення гвалта – це по-ранішому ті потребування, які висовує Координаційна Рада і сама Світлана Тихановська. Пане Стрижак, дякую вам за тлумачення, за те, що вийшли у прямий ефір «Україна-24». Я нагадаю, Андрій Стрижак, член Координаційної Ради Білорусі, так само правозахисник і співзасновник Фонду Солідарності БИСОЛ або БУСОЛ. От білоруською мовою треба поточнити, як це лунає, але в цілому ми зрозуміли алгоритм діяльності Координаційної Ради на найближчий час. Ну і дипломатичний скандал. Це так само про Білорусь. Після інциденту навколо обшуку автомобіля посла України у Білорусі Ігоря Кизима українська сторона направила ноту до МЗС Республіки із вимогою надати пояснення та кваліфікувати дії білоруських прикордонників. Нагадаю, відео обшуку автомобіля українського дипломата напередодні опублікували білоруські прикордонники. Кизим саме повертався з Києва до Мінська, і на білоруському пункті пропуску йому влаштували, як пізніше заявив сам Кизим, не зовсім дружній обшук авто із порушенням міжнародного права. Давайте подивимось, як розгорталася ситуація на кордоні. Осмотр личного багажа дипломата при пересечении границы страны пребывания, где я работаю, не дозволяется, если у вас нет веских причин. У вас есть веские причины? Так точно. Поэтому личный ваш багаж мы осматривать не хотим. Мы предлагаем открыть вам просто заднюю дверь автомобиля. Мы просто осмотрим багажник. Личные вещи мы осматривать не собираемся. Ни в коем случае не хотим. Сейчас вам будут звонить очень многие люди. Но я понимаю. Дело в том, что вы делаете свою работу очень правильно, я думаю так. Проблема не во мне. Багажник какой, нет вопросов. И вы лечите людей или что-то другое, может быть, прямо. Но этим самым вы сейчас делаете очень плохой шаг. Я вам сразу говорю. Я буду писать завтра ноту, я с понедельника буду на работе, вы получите просто, дополнительное обещание. Теперь следующее. Ваш посол, когда будет ехать сюда, он нашим приоритетом по-другому совсем. Мы начинаем дипломатическую войну. Вы хотите этого? Никак нет. Нет, пожалуйста, смотрите. Все, спасибо большое. Можно подключить? Ну і пізніше у Держприкордонслужбі, Держкомітеті, так це називається у Білорусі, заявили, автомобіль посла України на кордоні не обшуковували, був проведений огляд, а це різні речі. Прикордонники пояснюють, що таким чином не було порушено Віденської конвенції 1961, а потім 63-го років щодо дипломатичних і консульських відносин. Ці угоди, нагадаю, виключають огляд особистого багажу дипломатичних агентів і консульських посадових осіб, а також членів їхніх родин. Ну і зараз ще одна заява, яка стосується Білорусі, однак перед тим я заанонсую. Нині у Одесі перебуває президент України Володимир Зеленський з робочою поїздкою, тому найближчим часом ми чекаємо на пряму трансляцію звідти. Як тільки з'явиться картинка, як тільки з'явиться відеострім, ми будемо надавати все це наживо. Ви бачите, що вже зараз є можливість мати картинку звідти. Ну, це такий ніби прес-підхід імпровізований, який буде найближчим часом. Але поки, станом на цю секунду, там порожньо. От-от там має з'явитися президент. Ми до цього повернемося будь-якої миті, коли він туди підійде. Ну, а зараз, як я обіцяв, озвучимо ще одну заяву щодо білоруських подій. 93 футболісти вищої і першої ліг закордонних чемпіонатів молодіжної та національної збірних Білорусі записали відеозвернення, де засудили насилля в країні. Це білоруські футболісти абсолютно різних категорій, різних чемпіонатів. Що вони сказали? Давайте подивимось. Это видео, потому что не можем молчать. Молчать, когда бьют наших людей, друзей, коллег. Мы футболисты разных команд, но
но одной страны. Мы руководствуемся лишь совестью и нетерпимостью ко всему происходящему в нашей стране. Мы выражаем соболезнования родным тех, кто был убит. Хотим выразить слова поддержки всем тем, кто пострадал, был унижен, жестоко избит и искалечен. И призываем, остановите насилие. Мы, как и весь наш народ, имеем права, закрепленные Конституцией. Никто не должен подвергаться пыткам, жестокому, бесчеловечному, либо унижающему его достоинство обращению или насилию. Нет иной привилегии, кроме одной – права человека. Мы за правду, справедливость и свободу. Мы супер волку. Мы против насилия. Мы против насилия. Мы против насилия. Мы супротив гвалту. Мы против насилия. Мы супротив гвалту. Мы против насилия. Мы против насилия. Така зрозуміла, я думаю, для українського вуха фраза. Ми супротив гвалту, ми проти насилля, проти гвалту. До речі, про це говорять і в Євросоюзі. Там засуджують ескалацію насильства та переслідування членів опозиційної ради в Білорусі. ЄС закликає Мінськ не нехтувати верховенством права, звільнити незаконно ув'язнених і розпочати діалог із народом. Напередодні у білоруській столиці, нагадаю, відбулися нові акції протесту та нові затримання. Людей хапали на площі Незалежності біля Червоного костелу. Чоловіки в зеленій формі без розпізнавальних знаків тягли до машин і жінок, і людей похилого віку. Протест у Білорусі тривають уже більше місяця, відколи на виборах, за офіційними даними, переміг чинний президент Олександр Лукашенко. Комітет ПАРЄ не визнає результатів виборів президента Білорусі та вимагає проведення повторних. Про це йдеться у офіційній заяві. У ПАРЄ наголошують на численних порушеннях прав людини у цій країні та вимагають проведення повторних виборів чесно, прозоро, під наглядом міжнародних спостерігачів. Також у комітеті заявили, що серйозні порушення прав людини в Білорусі не залишаться безкарними. Відтак Рада Європи ініціювала створення міжнародного слідчого органу, який збере докази злочинів, скоєних білоруською владою. Ну і зараз з нами на зв'язку Валер Каліновський, білоруський журналіст. Я вас вітаю. День добрий. Добрий день. Інформація, яка буквально щойно надійшла з Білорусі, це дані про місце перебування Марії Колєснікової. З'явилося повідомлення про те, що зараз вона перебуває у місті Жодіна і перебуває не де-небудь, а у в'язниці за ґратами. Реакція, можливо, перша, яка є зараз у білоруському суспільстві, ну і що надалі планують робити представники координаційної ради, якщо про це відомо? Будь ласка. Ну, щодо пані Колєснікової, то вона перебуває в Жодіно. Вона була спочатку в Мінську за ґратами у слідчому ізоляторі, тепер в Жодіно. Жодіно відомо більш суворими умовами утримання, там більш жорстокі обходження з в'язнями. Ось, але не пояснюють представники, скажімо, департаменту виконавчого покарань МВС, чому це зробили, але це можливо можна припустити, що завтра готується великий марш, і це в центрі Мінська, мабуть, можуть бути люди, і щоб вони не пішли, скажімо так, до будівлі тюрми у Мінську і перевели до Жодіна. Ось, а якраз завтрашній марш буде мати назву «Марш героїв» і якби на честь тих героїв, які зараз виникли і перебувають в ув'язненні, одна з них – це дійсно пані Колєснікова. І вчора, і позавчора відбувалися акції на її підтримку. Скаже, розголос щодо її затримання дуже великий і серйозний. Вчора також відбулося засідання координаційної ради. Воно було таким, я б сказав, більше дистанційним. Але вони зібралися, зв'язалися між собою і заявили, що будуть продовжувати діяльність свою без президії. Тому що всі, за винятком Світлани Алексєєвої, члени президії ради, або затримані, перебувають за ґратами, або в еміграції. Теж з причини тиску на їх. Ось така ситуація на останній момент. Ну і от, до речі, про координаційну раду давайте детальніше поговоримо. Функціонал без президії. Чи це є такий, знаєте, удар з боку влади, політичний або там технологічний, бо постає питання, як приймати рішення, хто за них буде нести відповідальність. Чи все ж таки в цьому проблеми великої немає, алгоритм напрацюють і далі будуть функціонувати навіть без президії?
Я думаю, що це не важко в епоху сучасних технологій і можливостей для зв'язку, взагалі, тобто діяльність і цієї ради може дійсно бути продовжена, і вона може стати ще більш масовою, до чого закликала принаймні ось пані Тихановська нещодавно, щоб якщо могло більше, щоб 100 тисяч було членів цієї ради. Ось, а взагалі ці протести, вся активність, яка відбувається, вона не була координованою радою. Рада була лише органом, який був покликаний для діалогу з владою. Якщо влада замість діалогу пропонує дубинки, ну то фактично рада не має такої великої такого великого значення в такій ситуації, більше символічне значення. А лідери виникають на рівні якихось мікрорайонів, будинків, скажімо, локальні лідери. І локально все це координується і об'єднується в один такий потужний. Угу. Ну і буквально коротко, от щодо поточної ситуації, бачимо такі, знаєте, комічні кадри, які надходять з Білорусі, у Рутче. Там, значить, була така статуя дракону, її замалювали прапорами біло-червоно-білими, фарбами, так? І потім комунальники почали це все перефарбовувати. Ми бачили до цього кадри, де зривають біло-червоно-білі стрічки, і решта, от ось цей абсурд, чи він настільки показний і виразний на вулицях білоруських міст? Так, це дійсно відбувається, і дійсно опор влади щодо цього партизанського, як би так казати, спротиву білорусів дуже велике і серйозне значення надають. Ну, якщо одному графіті, де діджеї Перемін, там поставили 7 ОМОНовців і офіцера, і цілодобово стежать, щоб не намалювали це графіті десь на будинку в житловому комплексі. Ну, це дійсно досить смішно, але це зупинити такими засобами неможливо, думаю. Дякую вам за те, що поінформували, за те, що передали от і настрій, той, який зараз є у Білорусі, про поточні події щойно розказали. Я нагадаю, Валер Каліновський, журналіст з Білорусі, щойно з нами на зв'язку. Ну і ще одна політична заява. За крок до безвізу з Євросоюзом надати от таке право білорусам пропонують одразу 4 європейські країни. Проте є одна суттєва умова. Яка саме та що відбувається у самій буремній країні, розкаже Олег Степовий. Люблін. Тут вирішили зустрітися глави урядів Польщі, Чехії, Угорщини та Словаччини. Головна тема – ситуація в Білорусі. Одна з домовленостей – безвіз для білорусів, якщо там проведуть чесні вибори. Ми хочемо запропонувати безвізовий режим та економічний пакет допомоги для Білорусі на майбутнє. Але спершу Білорусь повинна самостійно вибирати пріоритети на вільних виборах. Ми хочемо представити цей пакет на наступному засіданні Європейської ради. На зустрічі Вишеградської четвірки за запрошенням польської сторони мала бути і Світлана Тихановська. Але її участь заблокувала Чехія. Точніше, прем'єр країни Андрій Бабіш. Мовляв, білоруська опозиція ще не отримала свого політичного статусу. Представник Координаційної ради Павло Латушко дав Україна сьогодні ексклюзивне інтерв'ю. Каже, опозиція у вигнанні саме налагоджує контакти з європейськими країнами, а ті визначаються із своїм ставленням до подій у Білорусі. Річ іде про виробки максимально єдиної, об'єднуючої позиції всіх країн Європейського Союзу перед 24-м числом, коли буде общий саміт на високому рівні в ЄС, який заяви об очередних шагах Європейського Союзу в отношении Білорусі. Тим часом в самій Білорусі тривали суди над затриманими протестувальниками. За участь у несанкціонованому мітингу на 15 діб за грати потрапив навіть журналіст Дмитро Семченко, який донедавна був наближений до президента Лукашенка. А от Олександр Лукашенко, котре висловив невдоволення тим, що молодь виходить на протести проти теперішньої влади. Печально, що наших дітей тащать на вулиці, вони наївно вірять, що ради світлого будущого допустимо, навіть необхідно розрушити настояще. Що можна розділити людей на правильних, неправильних, угробити економіку в угоду чужим інтересам, відрежитися від всього хорошого, що було зроблено за роки незалежності. Ну ви ж прекрасно розумієте, що життя не ролик із інтернету назад не відмотаєш. Але бажання відмотати немає, твердить Павло Латушко. Каже, щоб не говорив чинний президент, як би не тиснув на громадян Білорусі, протести триватимуть і далі. Акції протестні будуть продовжуватися. Я в цьому убежден. Народ об'єднаний, він має силу і енергію на це. Чергові масштабні протести опозиція анонсує на цю неділю. Олег Степовий, новини сьогодні, Україна 24.
Ось така інформація з Білорусі. Ми продовжимо про це говорити зовсім скоро. Ну і я нагадаю, що чекаємо от-от, фактично, з хвилини на хвилину на виступ українського президента Володимира Зеленського. Він сьогодні перебуває з робочою поїздкою в Одесі. Якщо є така можливість, давайте побачимо кадри, що там зараз відбувається, тому що от ми до цього бачили такий імпровізований підготовку до імпровізованого брифінгу, який будемо транслювати наживо звідти з Південної Пальміри. Ну, от таким чином зараз там все виглядає, тому чекаємо найближчим часом на виступ президента. Я нагадаю, що ознаменувалася Одеса втішною подією цього тижня. Це підняття танкеру «Делфі» не минулої року, між іншим. От, про це, можливо, теж сьогодні згадає президент. Про що розкаже Дмитро Степовий, я, чесно кажучи, не знаю, тому просто передаю йому слово. Дмитре, отже, про що йтиметься? Привіт знову. Привіт, Олеже. Диверсія на замовлення Росії, рекорди коронавірусу в Україні, світі і неймовірний смерч у Китаї. Далі докладніше. Агента ФСБ затримала українська контррозвідка на Рівненщині. За даними СБУ, він збирався підірвати водогін на замовлення російської спецслужби. Силовики схопили чоловіка тоді, коли той закладав вибухівку. Якби йому вдалося, без води могла б залишитися половина жителів області. Слідчі певні, затриманий також планував інші злочини. Моні шилі, поставив. За завданням куратора, спочатку він передавав спецслужбі країни-агресора інформацію про один з військових об'єктів Одещини. Також зловмисник запропонував представникам ворожої спецслужби свої послуги у вчиненні вбивств українських військових, які задіяні в операції Об'єднаних сил. Гроші з державного коронавірусного фонду були використані неефективно, таку думку висловив Олег Ляшко. Він сьогодні з робочим візитом на Чернігівщині відвідав гімназію в місті Сновську. Політик певен, через відсутність забезпечення засобами індивідуального захисту навчальних закладів, ризик їх закриття на карантин значно збільшується. Можливо, там хотілося. Але я он подивіться, читаємо, школи постійно закриваються, тому що коронавірус. Тому що немає багато дітей сім'ї купити маску. Оця маска 3 гривні стоїла. Сьогодні спекулянти вже 3 рази підняли. 9 гривень маска. А таких масок треба 4 на день. 9 у 4, 36. А якщо троє дітей, 36 на 3. 108 гривень у день треба потратити тільки на одні маски. Я питаю, де мільярди, які казали виділили на коронавірус? Де ті мільярди? Чому за них не купити повністю, забезпечити маски, антисептики для дітей, для вчителів, для прибиральниць, для персоналу школи? Ну і, власне, другий день поспіль понад 3 тисячі нових випадків коронавірусу за добу. 3103 за вчора, повідомило Міністерство охорони здоров'я. Київ знову лідер і знову рекордсмен. 428 заражень за день. Далі Харківщина та Тернопільщина. Померло ж у п'ятницю 72 людини. Це найбільший добовий показник. Водночас понад 1300 пацієнтів одужало. А загалом від початку епідемії вірус уразив майже 152 тисячі українців. З такою ж швидкістю ми можемо перейти 4 тисячі. А що за цим? За цим в нас є наші лікарні, які будуть заповнюватися і буде зростати навантаження. А в цьому всьому є межа. Як би ми не хотіли, але ліжка все рівно мають, їх кількість має межу. І вони можуть просто заповнитись, і нам просто банально може не вистачити лікарів, які будуть надавати таку медичну допомогу. Недружні наміри в Умані зафіксували випадок упередженого ставлення до хасидів. Одна з кав'ярень почепила на вході табличку з написом про те, що паломників не обслуговує. У єврейській громаді побачили в цьому дискримінацію, тож поліція розпочала кримінальне провадження. Хоча власник закладу запевняє, проти вірян нічого немає, а напис почепив, щоб запобігти розповсюдженню коронавірусу. І рекордна кількість нових заражень на COVID-19 у світі. Напередодні медики планети підтвердили 304 тисячі випадків. У Європі антирейтинг очолюють Франція, Росія, Іспанія, Великобританія та Україна. У світовому масштабі наша країна 14-та. Станом на вчора на планеті зафіксовано понад 28,5 мільйонів заражень. Успішно перенесли хворобу і вже одужали 20,5 мільйонів людей. А от кількість померлих наближається до мільйона.
І жодної втрати за добу Агенція охорони громадського здоров'я Канади повідомила про нульові випадки смерті через COVID-19 уперше з 15 березня. Водночас іще 702 зараження там підтвердили, про це пише Reuters. У зв'язку з тим, що у більшості провінцій скасовують ізоляцію та відкривають школи, у Канаді спостерігається помірне зростання кількості недужих. Влада перебуває в стані підвищеної готовності, щоб уникнути нових спалахів. Водяні смерчі прокотилися узбережжям китайського міста Далянь. Там із води раптово піднялася воронка на десятки метрів у висоту, а на самісінькій маківці в неї були хмари. За кілька годин з'явився ще один незвичайний смерч. Місцеві кинулися фільмувати таке нечасте для Китаю явище. Водяні смерчі тривали по кілька хвилин і лиха у портовому місці не накоїли. Онлайн-притулок для тварин у Ріо-де-Жанейро місцеві можуть вибрати домашніх улюбленців за допомогою відеозв'язку. Через коронавірус люди майже перестали приходити до притулку, тож тепер усе онлайн. Працівники працюють з клієнтами через соціальні мережі, потім організовують відеозв'язок між твариною та майбутнім власником, перевіряють його особу, умови проживання, і якщо все в порядку, тварину привозять у новий дім. У притулку, кажуть, тепер тварин забирають у кілька разів частіше. На цьому завершуюся. На цьому завершую. Більше інформації в наступних випусках. Тоді побачимося. Олег Білецький. Триває його ефір. Далі в нього найцікавіше. Дмитре, дякую. На цьому починаю свій ефір. Продовжую, точніше. Так, про Білорусь будемо говорити зовсім скоро. Буквально за мить. Слібоді 600, рожеві французькі таблетки при гострому геморої. Просто запий водою. Слібоді 600, щоб не бути заручником геморою. Ранок вихідного дня від каналу Україна 24 завжди позитивний та інформативний. Прокидайтесь з нами, щоб дізнатись, як зміцнити імунітет в очікуванні осені. Власний аромат. Чим буде пахнути Київ? Як надавати першу медичну допомогу на вулиці? Що таке кіберспорт? Та як знайти друзів у дорослому віці? Ваш корисний ранок з телеканалом Україна 24. У суботу та неділю. Сьогодні ранок вихідний. 10 головних новин тижня. Що бачать за гучними заголовками наші можновладці та експерти? Хто з них читає між рядків та як трактують те, що начебто і так зрозуміло? Зворотний зв'язок. Сьогодні вмикай телеканал «Україна-24». Сьогодні на телеканалі різноманітних думок. Україна з Тиграном Мартиросяном. Гість програми Андрій Пальчевський. Дивись тільки на телеканалі «Україна-24». У понеділок та вівторок о 21:00 Василь Голованов на телеканалі «Україна-24». Лідери думок, представники влади та опозиції у студії Голованова відповідатимуть на життєво важливі питання. Настав час вирішальних змін. І це час Голованова. Відеозв'язку. Через коронавірус люди майже перестали приходити до притулку, тож тепер усе онлайн. Працівники працюють з клієнтами через соціальні мережі, потім організовують відеозв'язок між твариною та майбутнім власником, перевіряють його особу, умови проживання, і якщо все в порядку, тварину привозять у новий дім. У притулку, кажуть, тепер тварин забирають у кілька разів частіше. На цьому завершуюся. На цьому завершую. Більше інформації в наступних випусках. Тоді побачимося. Олег Білецький. Триває його ефір. Далі в нього найцікавіше. Дмитре, дякую. На цьому починаю свій ефір. Продовжую, точніше. Так, про Білорусь будемо говорити зовсім скоро. Буквально за мить. Слібо
Флібодія 600. Рожеві французькі таблетки пригострюємо геморої. Просто запий водою. Флібодія 600, щоб не бути заручником геморою. Ранок вихідного дня від каналу «Україна-24» завжди позитивний та інформативний. Прокидайтесь з нами, щоб дізнатись. Як зміцнити імунітет в очікуванні осені? Власний аромат. Чим буде пахнути Київ? Як надавати першу медичну допомогу на вулиці? Що таке кіберспорт? Та як знайти друзів у дорослому віці? Ваш корисний ранок з телеканалом «Україна-24». У суботу та неділю. Сьогодні ранок вихідний. 10 головних новин тижня. Що бачать за гучними заголовками наші можновладці та експерти? Хто з них читає між рядків та як трактують те, що начебто і так зрозуміло? Зворотний зв'язок. Сьогодні вмикай телеканал «Україна-24». Сьогодні на телеканалі різноманітних думок. Україна з Тиграном Мартиросяном. Гість програми Андрій Пальчевський. Дивись тільки на телеканалі «Україна-24». У понеділок та вівторок о 21:00 Василь Голованов на телеканалі «Україна-24». Лідери думок, представники влади та опозиції у студії Голованова відповідатимуть на життєво важливі питання. Настав час вирішальних змін. І це час Голованова. Сьогодні день з Олегом Білецьким. Маємо за 20 хвилин 15-ту. Триває інформаційний день на каналі «Україна-24». Ми працюємо для вас і в будні, і в вихідні, аби ви орієнтувалися в ситуації і знали, що діється в Україні, у світі. Починаємо з Одеси. Ще раз нагадаю, що нині там перебуває із робочим візитом президент України Володимир Зеленський. Найближчим часом ми чекаємо на прес-підхід. І це спілкування з пресою будемо транслювати у прямому ефірі. Те, що ви зараз бачите, це, ну, таке, скажімо, прибуття президента. Він на кораблі підплив до одеських берегів, можна було це бачити так само на відеотрансляції. От найближчим часом відбудеться цей імпровізований брифінг або бліц-інтерв'ю із місцевими журналістами. Ну а поки чекаємо на підхід українського президента, пригадаємо про події з президентськими виборами у сусідній Білорусі. Напередодні там затримали понад 30 осіб. При цьому, за підрахунками влади, акції протесту нібито збирають менше учасників, аніж мітинги на підтримку чинного поки що президента Олександра Лукашенка. Про це у Телеграм повідомила прес-секретарка Міністерства внутрішніх справ країни Ольга Чамаданова. Повідомляється, що напередодні у Білорусі пройшли 12 акцій на підтримку Лукашенка. Участь у них взяли близько 800 осіб. Нагадаю, Олександр Лукашенко заявив, що білоруська молодь, яка бере участь у акціях, не вігласи, і задля світлого майбутнього вони готові зруйнувати країну. Почуємо, що сказав. Печально, что наших детей тащат на улице, они наивно верят, что ради светлого будущего допустимо, даже необходимо разрушить настоящее. Что можно разделить людей на правильных, неправильных, угробить экономику в угоду чужим интересам, отречься от всего хорошего, что было сделано за годы независимости. Но вы же прекрасно понимаете, что жизнь не ролик из интернета. Назад не отмотаешь. Ну і далі заява Світлани Тихановської. Ми не можемо не перемогти, адже чимало людей чекають на повернення додому. Про це заявила лідерка білоруської опозиції. На її переконання, протестні настрої не згасають. Навпаки, люди не здаються, об'єднуються та використовують нові форми протесту. Ми знаємо, чого хочемо, і більше не зможемо жити життям, яке у нас було до виборів. Ми вже ніколи не зможемо прийняти цю владу, чого б нам це не коштувало, скільки б часу це не відняло. Звичайно, хочеться, щоб все скоріше завершилося, щоб народ знайшов свободу, щоб провели нові вибори, щоб Білорусь почала розвиватися. Але ми готові боротися стільки, скільки буде потрібно. І люди, я впевнена, теж. Світлана Тихановська, лідерка опозиції Білорусі.
Ну і у центрі Києва о 15-й, тобто менш як за 20 хвилин, розпочнеться марш солідарності з білоруськими жінками. Учасники пройдуть центральними вулицями столиці від білоруської, точніше, до білоруської амбасади. Ну і у той же час вийдуть жінки так само на вулицях Мінська. Нагадаю, під час останніх протестів у Білорусі силовики висмикували активісток із живих ланцюгів та силоміць затягували до мікроавтобусів. У Києві вже збираються люди на акцію солідарності. Ну і зараз з нами на зв'язку наша кореспондентка Дарина Філоненка. Вона бачить підготовку до цієї акції. Дарина, вітаю знову тебе. Так, колеже, я тебе також вітаю. Дійсно, ми вже перебуваємо на Майдані Незалежності під стелою. І тут має розпочатися акція солідарності жінок Білорусі зі своїм народом. Вони кажуть, що самі жінки виступають рушійною силою цих протестів, оскільки ми знаємо, що лідерками трьома є саме жінки. Вчора, до речі, у Світлани Тихановської був день народження. Вони не згодні з тим, що відбувається в Україні вже більш ніж місяць, і хочуть знову про це нагадати. Кажуть, що акція буде тривати близько однієї години. Завершиться вона під білоруським посольством тут поруч на вулиці Богдана Хмельницького. Старт сьогодні анонсований о 15-й годині. Поодинокі жінки починають вже сюди підходити, але поки що масовості немає. Все ж таки ми будемо і надалі стежити за цією акцією і показувати вам, звісно, її наживо. Поки що це вся інформація, що в мене є. Олеже, слово тобі. Дарино, дякую тобі. Ну і за оперативне пересування, звичайно, містом, і за інформацію. Я нагадаю, з анонсом акції на підтримку білоруської опозиції, білоруського народу ширше, щойно включалася, розповідала про це наша Дарина Філоненко. Ну і нагадаю, що у Білорусі порушили кримінальну справу проти представника координаційної ради Івана Кравцова. Опозиціонера звинувачують у розкраданнях та зловживанні службовим повноваженням. Про це повідомив старший інспектор із особливо важких справ карного комітету Держконтролю Білорусі Артем Дунько. За його словами, йдеться про період, коли Іван Кравцов був заступником директора Мінського годинникового заводу. Мовляв, збиток від дій Кравцова становить 400 тисяч білоруських рублів. Нагадаю, члени координаційної ради Іван Кравцов та Антон Раднянко днями були змушені покинути Білорусь. Наразі вони знаходяться в Україні. Ну а міжнародна спільнота пильно стежить за подіями в Білорусі, засуджують насильство та закликають владу країни не порушувати права людини. Однак до рішучих дипломатичних кроків вдаються не всі. Останні реакції на ситуацію в Білорусі збирала Олександра Ширко. Опозиціонерка Світлана Тихановська – єдинообраний лідер Білорусі, а Лукашенко – нелегітимний президент. Таку резолюцію у четвер ухвалив Литовський Сейм. В документі сказано, що надалі Литва буде підтримувати вимогу Тихановської щодо проведення нового демократичного волевиявлення в Білорусі. У Мінську ж із реакцією не забарилися. Ми з сожалением констатируємо, що резолюція Сейма Литовської Республіки від 10 сентября – це безцеремонне і неуклюже попытка вмешательства во внутренние дела Республики Беларусь. Реагують на події в Білорусі і затримання опозиціонерів і у Великій Британії. Там закликали білоруську владу виконувати зобов'язання щодо демократії та прав людини. Я досі глибоко стурбований ситуацією в Білорусі. Велика Британія та Литва не визнають результатів виборів. Домінік Раб, міністр закордонних справ Великої Британії. Закордонні дипломати цього тижня дійсно стали у нагоді. Усі члени координаційної ради білоруської опозиції вже затримані або видворені з країни. На волі і в Білорусі залишилася лише нобелівська лауреатка Світлана Алексієвич. До письменниці приходили правоохоронці, але вона не відчинила двері. Утром сьогодні без кінця дзвонили мені двері, їх не видно. Обычно, если кто-то заходит, я вижу, он здесь или он внизу. А тут это было такое профессиональное звонки. Ни о каком перевороте не шла речь. Речь шла о том, что власть должна начать переговоры с обществом. И общество должно реформироваться. И надо находить какие-то общие точки. І, як ви знаєте, ми все время були за мирний протест. І щоб захистити Алексієвич від арешту, до неї додому приїхали посли кількох країн Євросоюзу. А для двох жителів Вітебська тимчасовим притулком стало посольство Швеції. Владислав Кузнєчик разом з батьком Віталієм перестрибнули через паркан дипустанови. Хотіли захисту від переслідувань за участь в акціях протесту. Білоруси-втікачі записали відео з території посольства. Були у знайомих, стривались.
естественно, через знакомых мы узнали, что идет полная слежка с нами, за женой, за моими детьми в детском саду. Идет преследование за всеми родственниками. Писали знакомые, вот, что Швеция может поддержать, що вона гуманна страна, що вона не ставить все просто так. Дипломати наразі вирішують цю ситуацію із керівництвом у Стокгольмі. Додаткові санкції проти білоруських чиновників можуть запровадити Сполучені Штати. Із такою заявою виступили у Державному департаменті після затримання опозиціонерки Марії Колеснікової. А от білоруський народ, навпаки, може отримати безвіз. Пакет підтримки запропонують країни Вишеградської четвірки на позачерговому саміті ЄС. Олександра Ширко, новини сьогодні. Україна 24. До 9 жовтня у двомісячний термін після проведення виборів повинна бути призначена інавгурація очільника Білорусі. Коли ж вона пройде у Центральній виборчій комісії, поняття немає. Це цитата. Саме так відповіла головиня Лідія Ярмошина. За її словами, ЦВК лише проводить інавгурацію. А от організовує все адміністрація президента. Тож про точну дату їх досі не повідомили. Ну і до нашого ефіру долучається Ігор Ренкевич, білоруський юрист. Я вас вітаю, доброго дня. Доброго дня. Так, ситуація з інавгурацією. Ну, по-перше, чи припускаєте ви, що взагалі цей весь процес може бути відтермінований чинною владою? Чи все ж таки це є необхідність для того, щоб принаймні сама чинна влада вважала себе легітимною? Я думаю, що питання легітимності уже не встає. Білоруські влади не зважають на легітимність. Ми відомо всі, що Лукашенко з 96-го року здійснив узурпацію влади, а зараз він втратив кінчатково рештки легітимності. Тому хоча й розмова йде об тим, що інаугурація пойде тоді, коли скажуть у Кремлі, і коли тут спробують закатати у асфальт протести білоруських громадян. Пане Ренкевич, буквально новина останньої секунди. Портал Тутбай, телеграм-канал цього інформаційного порталу повідомляє, Ілля Салей, адвокат Марії Колєснікової, білоруської опозиціонерки, його взяли під стражу на термін у 2 місяці. Це інформація, яку озвучує так само адвокатка Марії Колєснікової Людмила Казак. Прокоментуйте, будь ласка, ось цю інформацію і те, що ми чули годину тому про переведення Колєснікової до тюрми міста Жодзіна. З юридичної точки зору, чи може бути якийсь опір в тій системі правовій, яка зараз є у Білорусі? Ну, у Білорусі законності вже нема. Лукашенко сказав, що почекайте. Ми тут будемо робити, ну, скажімо так, ім'я, раніше казали революція, зараз кажу ім'я диктатури. Звісно, коли адвоката уберуть під стражу, у тюрму, це означає, що узбуджена і вже ведеться кримінальна справа. Я про інсайди ведаю, що Салею вміняють те, що він писав документи для координаційної ради по транзиту влади. Так що фактично чоловік, який займається юридичними текстами, йому просто уже навіть гетто у вину ставиться. У Білорусі немає ні конституції, ні законів. Все вирішається тепер у Кремлі. І тому, поки не буде санкцій супроти Кремля, поки не буде секторальних, не тільки персональних, а секторальних санкцій, то ви бачите, що робиться з амбасадором України на межі, що робиться з інтересами сусідніх країн. Білорусь, в принципі, має тільки один канал сувязі. Проз бункер до бункера, від Лукашенка до Путіна. Таким чином, все зараз вирішається простое, як міжнародна супольність натисне на Росію. Ну, до речі, от про цю... Цей транзит бункерів, так я образно висловлюсь, якщо брати за основу ваші такі фігуральні вислови, давайте про це поговоримо. Те, що зараз відбувається у Білорусі, цілком може стати майбутнім Росії. Так вважає російська письменниця Людмила Уліцкая. Давайте почуємо її. Білорусь сьогодні переживає те, що цілком ймовірно доведеться пережити через якийсь час і Росії. Для всіх нас події останніх тижнів в Білорусі – модель нашого близького майбутнього. Причому модель хороша. Ну і з підтримкою білоруського народу виступила так само російська акторка Лія Хеджакова. Вона записала відео, в якому із захопленням висловлювалася про опозиціонерів Білорусі, яких переслідує Лукашенка. А Хеджакова зазначила, що сподівається на покарання усіх, хто чинить опір мирним громадянам. Почуємо і її.
как и все мои друзья. Я восхищаюсь всей душой, поддерживаю тех людей, которые вышли на улицы городов Беларуси. Этот мирный протест. Не дай Бог, чтобы они попали в руки садистов, которые от имени власти унижают, избивают, насилуют мирных людей за их гражданскую позицию. Не знаю, дождусь ли, когда будут наказаны эти садисты и те, кто развязал им руки, и тот, кто давал приказ убивать без суда и следствия лидеров этого гражданского противостояния. Будь они прокляты. Живи, Беларусь! Я нагадаю, це звернення представників мистецького корпусу Російської Федерації. У нас на зв'язку Ігор Ренкевич, юрист з Білорусі. Пане Ренкевич, ну ми, скажімо так, з урахуванням ось цього морального співпереживання по відношенню до вашої країни, те, що ми зараз почули від пані Ахіджакової, але все ж таки, чи може бути ймовірним ось цей сценарій, який ми почули, що те, що зараз діється у Білорусі, матиме пряму або опосередковану проекцію на події в Росії? Я ставлю це питання, свідомо розуміючи, що події у вашій власній країні значно більше вас цікавлять, ніж те, що відбувається в сусідній Росії. Але менше з тим. Прошу. Ну чому? Я відаю, є лозунг уже в Хабаровське, що від Хабаровська до Бреста нема диктатури місця. Так что есть разные лозунги, я вам скажу, параллели проводятся не только спецслужбами, а и нашими простыми громадянами. Мы ведаем, что солидарность России, солидарность Украины, солидарность інших країн для нас вельми важны. Одни мы, вот тут белорусы, не справимся с тысячами людьми, с автоматами и танками. Так что только солидарность украинцев, украинского народа, президентской администрации Зеленского, інших чиновників України допоможуть нам перемогти. Слава Україні! Ну, тут можна сказати і «Живі Білорусі», це гасло, яке ми щойно почули так само і від представників, як я вже сказав, російського, такого мистецького або митецького корпусу, Лія Хіджакова, зокрема. Ось ця солідарність, чи можна серйозно зараз от в цій ситуації чекати на певну політичну солідарність, на вашу думку, з Російською Федерацією? Адже одна справа, коли йдеться про небайдужих людей, нехай навіть відомих з Росії, інша справа, коли йдеться про державну машину. І чи не видається вам, ну, дещо наївним чекати на підтримку саме з боку офіційного Кремля от в білоруських подіях, ті, які зараз відбуваються? Я закончу свое сегодняшнее выступление на том, что мы от Кремля, конечно, чекаем то, что и они подумают. Ти потребно на 10 годзе, на поколение робить войну, как мы тут думали про россиян, что и они вороги. Потому что у Беларуси, навод после крымских, Донбасса, подзей, еще не так ставились до России, как до империи. Теперь, коли раптом Путин разом со своим верховным керовництвом не зрозумеют, что нельга подтримливать диктатора, нелегитимного президента, то у нас начнется национально-вызвольный рух. Мы будем уже иметь возможность разуметь, что все, что тут отбывается, это справа еще и российских або парамилитарных подразделений, або уже военно-полицейских подразделений. Ну так, все таки, знаете... Хочется думать, да. Те, про що ви зараз говорите, це таке не надто райдужне, насправді, прогнозування, але, на жаль, бачите, якщо реалістично дивитися, принаймні, вашими очима, так воно виходить. Я вдячний вам за включення. Ігор Ренкевич, білоруський юрист, щойно з нами на зв'язку. Тепер почуємо Володимира Зеленського, як я обіцяв, наживо з Одеси. Слухаємо. Зараз чути? Не дуже? Краще? Добре. Краще, ніж було, прекрасно. Ну і тут ми з вами знаходимось, тут теж стало краще, ніж було. Я вас всіх з цим вітаю. Це, мені здається, така важливий технологічний крок вперед. Перша частина 7-го причалу в Одесі, він побудований. Це реконструкція, але майже повністю побудований. Повністю сучасні технології, тому ви бачили такий вже вживу, як перший раз такий іспит. А?
до цього причалу. Друга частина 163 метри. Друга частина буде теж побудована мені. Директор Одеського порту і міністр інфраструктури каже, що в наступному році ми починаємо це робити. В цілому це буде 357 метрів, найдовший причал в Одещині. Важливо, як і збільшить перевалку і збільшить прибуток для держави. Важливий день. Окрім цього, ми були в авангарді. Я думаю, що ви знаєте, дійсно ця громада вразила з швидкістю. Там доповідав голова обласної державної адміністрації Одещини Максим Куц. І дійсно вразили, тому що швидкі темпи, при цьому не втратили якість. Побудований якісний дитячий сучасний садочок. Немає тепер ніякої черги дітей. Я думаю, що це, в принципі, гарний приклад. Там декілька, не хочу в ці деталі, я не знаю, вам цікаво чи ні. Я думаю, що для людей, які там живуть, це цікаво. Тому, якщо не дуже глибоко в деталі, там декілька спортивних майданчиків, все закінчено, все побудовано. Люди раді, і це в рамках великого будівництва було зроблено. Також в рамках нашої програми «Великого будівництва» ми були на біля Хаджибіївського ліману. Я знаю, що з самого початку сезону люди трішечки скаржилися, коли там почали капітальні роботи виконуватися. В принципі, до 200, да, Саш? До 200 в області кілометрів доріг державного значення. 194 кілометри доріг, стільки ніколи не було в Одеській області за рік. Я всіх з цим вітаю. В принципі, там всі тендери пройшли, сюрпризів не буде, тому всі 194 кілометри державного значення, доріг державного значення, будуть побудовані в цьому році. Плюс ще більше трішки 50 кілометрів місцевих доріг. Там дійсно могли збільшити ще, були складнощі. Я думаю, що ми зможемо це наступному році збільшити в рази. По-іншому у нас просто немає іншого виходу, іначе чекати будемо 20 років для всіх доріг в нашій країні. Що стосується, може у вас є просто запитання, щоб я не в режимі монологу. Будь ласка, ви надала іншому слово, будь ласка, представляйтесь. Пане президенте, будь ласка, стосовно Делфі, як ви оцінюєте операцію його транспортування? І стосовно виборів, що представили кандидати в мера Олега Черемонова, чому саме він, та чи впевнені ви, що він зможе перемогти Труханова? Дякую вам. Одразу розумію, що це місцевий канал, такий суто одеський. Одному питанню одразу два чи три. Давайте з першої частини, що стосується Делфі. Ви ж знаєте, в принципі, я до цієї ситуації ставлюся. Дійсно, ми мали дуже складну історію. По-перше, я всіх вітаю. Танкера «Делфі» на пляжі вже немає. Побороли цю історію. На жаль, історію трагічну, тому що з точки зору терміну виконання робіт. В листопаді це почалось, 10 місяців, це правда. Я нікого не хочу сьогодні особисто говорити з прізвищами, але 10 місяців власники не передавали і не давали нам будь-якої можливості державі, щоб ми займалися цими роботами. Останній раз це вже виходило із-під терпіння, тому що вийшло повністю із-під контролю.